хворих дедалі більше. За минулу добу в Україні зафіксували понад 5700 нових випадків коронавірусу. Зростає і смертність, вона вже перевалила за сотню, інформують медики. Водночас щепилося вже 6 мільйонів людей. А ось у Кропивницькому центр вакцинації від коронавірусу відкрили на муніципальному ринку. Працюватиме він до кінця тижня. Кабінет облаштували у торговельному павільйоні. І щепитися там можуть і працівники ринку, і покупці. При собі всім охочим слід мати паспорт. Вакцинуватися містянам пропонують препаратами Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Додам, наразі дві дози вакцини від коронавірусу отримала 41 тисяча містян.